Чорно-білі світлини – переважно портрети. Їх подекуди доповнюють пейзажі, та всі гармонійно об'єднані в одну композицію. Цю фотовиставку презентував закарпатський фотограф Володимир Ньорба. Чорно-білі роботи, вони більш можуть передати характер людини, тобто вони більш такі, коли ти експонуєш навіть цю роботу, то я намірено зразу їх робив у чорно-білому варіанті, ти абстрагуєшся від кольору, тобто нічого не відволікає, і ти чисто бачиш оці риси характеру, які ти бачиш людину, і ти хотів би передати. Виставка називається «Закарпаття у 21 столітті монохром». Автор робіт розповідає, на шляху часу трапляються цікаві люди. Відтак вирішив присвятити їм одну з експозицій. Репрезентував близько 40 світлин, які створив протягом десятиліть. На відкриття виставки прийшло чимало любителів мистецтва. В цьому сенсі якраз принадність, коли тепер у нас постійно тільки у кольорі фотографії, а тут з'являється виставка чорно-білої фотографії. Він такий, що постійно може чимось здивувати, так? Постійно якесь таке мероприємство, і він опять там не знає, що казати. Він все так любить дивувати і вміє дивувати. Я його дуже поважаю, що серед нас є такий художник. Роботи чудово доповнили колорит Ужгородського замку. Саме тут можна відвідати виставку ще до кінця місяця.